Ну, дивіться, я не зрозумів, до чого тут Моші і пан Іван, замість того, щоб відповідати як представник партії «Батьківщина» за дії свого лідера Юлії Тимошенко, яка підписала з москалями на догоду Путіну, на догоду «Газпрому», про це знають всі, в 2009 році газові угоди, за які Україна платить і нині. І абсолютно правильно є думка про те, що Тимошенко по совісті мала б їхати зараз в Стокгольмський суд, захищати інтереси України, коли московити хочуть нас змусити платити таку високу цифру, яка спровокована в тому числі і газовими угодами Путіна-Тимошенко. Натомість пан Іван відповідає на тему, говорить про Рината Ахметова, який був основним спонсором виборчої кампанії Юлії Тимошенко у 2014 році на президентських. Він і Микола Мартиненко, який потім від Народного фронту був депутатом і склав мандат. Я трошки не зрозумів, при чому тут була моя в тому числі декларація. Відповім, я сам звернувся на ЗК вже достатньо давно, щоб перевірили. У мене був хрест з мощами, який дістався від діда, я подарував його в Феодосійський монастир. Прекрасне місце, яке, на жаль, і кияни чомусь не дуже добре знають. Це от такий острівець українства біля Руського міра, напроти Києво-Печерської лаври, чудовий храм Київського патріархату. Андрій, ну а тепер Адолгі. Але я все задекларував. Адолгі, а тепер, Адолгі. Ні, згадали мою декларацію, дозвольте, я відповім. Ну, відповіли. А от, наприклад, Юлія Тимошенко, я от був на іншому каналі на кілька тижнів тому, там майже в один час з нею, приїжджає на двох мерседесах G500 і S500, і їхньої декларації немає. Ну, тепер ми Івану дадим можливість відреагувати. Я ж дослухав. Так, скажіть, будь ласка, а хто тоді чесніше? Той, хто все декларує, чи той, хто не декларує нічого і розказує, яка бідна, нещасна? Далі. Пан Іван, в мене до вас два питання. Одне, як до представника партії «Батьківщина», яку спонсорує і медійно підтримує олігарх, зять Леоніда Кучми, проросійський олігарх Віктор Пінчук. Скажіть, будь ласка, що ви особисто думаєте і яка позиція партії «Батьківщини» щодо проросійських висловлювань Віктора Пінчука? Тобто, чому досі немає ніякої реакції ні вашої лідерки? А друге питання, чого Тимошенко не декларує свої мерседеси? Я насправді дуже горжуся, коли мене особисто і нашу команду, і нашого лідера звинувачують в тому, що ми там лобіюємо Пошспецмаш і галузь виробництва пожежних машин. Так, я лобіст пожежних машин, і я цим щиро горжуся. Тому що вам за це дали відкат 20%, 120 мільйонів гривень. Тому що ті 700 мільйонів гривень, чи 600, я не пам'ятаю. Ви за це голосували за бюджет, ви за це продалися. Бо вам дали відкат. Ось в чому проблема. Я обов'язково завтра оприлюдню, віддам каналу 112, два бюджети уряду Тимошенко, які набагато гірші, ніж той бюджет, за який ми голосували. Щодо пожежних машин. В країні абсолютно була в 90-х знищена пожежна галузь. Вона була відновлена в середині 2000-х, коли треба віддати належне, прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко, першим віце-прем'єром Турчино. На прохання Олега Ляшка вони відновили єдиний в Україні завод з виробництва пожежних спеціалізованих машин в селі Ладан Прилуцького району на Чернігівщині. Коли прийшли регіонали, вони знову цю галузь знищили. Уже другий рік поспіль галузь відроджена. Цього року буде випущено понад 1000 пожежних нових машин, які поїдуть в Рівне, Львів, на Волинь, Чернігів, Харків, Суми, Одесу, Житомир і інші міста. Коли не приведи Господь Бог, у вас горітиме хата, то я думаю, що вам буде більше користі і ще більше можливості захистити своє життя, життя своїх дітей, ваше здоров'я, ваше майно, якщо приїде нова пожежна машина. В цьому році їх буде випущено понад 1000. Це найбільший і найкращий показник за усі роки незалежності. Водночас, і я дуже горжуся тим, що ми відновили цю галузь, і більше того, це робочі місця для людей. Я так і не почув відповіді, чому Тимошенко мерседеси, на які вона їздять, не задекларовані, що я порушую. І закликаю Юлію Володимирівну, як і я, звернутися в НАЗК, хай перевіряю. Пальці. Мені видається про те, що Янукович державний зрадник. Це очевидно для всіх. Хотілося, щоб це юридично довели. Водночас, я не знаю, що робиться в голові в людини, яка погодилася бути адвокатом. Розумію специфіку професії, не бути адвокатом Януковича. Я не можу зрозуміти цих людей. Менше з тим він говорить правду щодо того, що листи вже давно, наявність цих листів давно є в справі. Я теж про це від іншого джерела знаю. І очевидно, вони оприлюднені заради піару. Разом з тим, адвокат Сердюк не правий, що ці листи, як на мене, що ці листи не доводять те, що Янукович вчинив державну зраду. Він чинив державну зраду, і ці листи є одним з багатьох підтверджень цього. Так. Про що я хотів повідомити шановних глядачів нашого каналу, шановних українців. Що відбувається в Володимир-Волинському зараз на Волині?
Волині. Там є мер Петро Саганюк, який сидить, Бог знає скільки скликань, уже понад 20 років. Який себе називає господарем, який змушує підлеглих називати його і так далі, який, будучи формально мером, негласно є головним контролером тамтешньої контрабандистських схем. Йому цього мало. Займається розграбуванням бюджетних коштів, які виділяються на місто. І фактично, що там відбувається зараз? Є небайдужі місцеві депутати Володимир-Волинської міської ради, зокрема Сергій Барчевський від Радикальної партії, які піднімали це питання, відверто розграбування бюджетних коштів. А в чому зручна новість, Андрій? Саганюк підкупив на обшуків. Саганюк підкупив Володимир-Волинську поліцію, яка день через день кошмарить обшуками Сергія Барчевського, вчора, наприклад, був обшук, та інших. Я хотів би звернутися до міністра внутрішніх справ, до керівника Нацполіції, до начальника Нацполіції Волинської області пана Шпиї. З вимогою, негайно відсторонити начальника Володимир-Волинської поліції, який займається відвертими репресіями на замовлення, б, розслідувати злочини пана Саганюка. Ну, видите как, он мне говорит, что срочная новость, я вам верю, сразу даю вам эфирное время. Ну, говорите, вчера, да, были эти обыски. Ну, я хорошо, если, просто, если это прозвучало в эфире, то, конечно, да, мы ждем реакцию, если она будет, мы предоставим ее также в прямом эфире. Так что погодився с шановною Мариною Іванівною щодо адвоката, мабуть, будь-якому іншому випадку, крім Януковича. І я говорив, що просто не розумію, що людині в голові відбувається, коли вона таке каже. При всій повазі до праці адвоката. Дуже важливий момент, який ми чомусь оминули в ефірі. Сьогодні була в парламенті провокація між фракційним об'єднанням «Європінчукісти» проти Олега Ляшка. Просто кілька фактів щодо нього. Перше, ті особи, які сьогодні вийшли до трибуни, вони виступають за продаж української землі, вони виступають за продаж лісу-кругляка. Вони довірили, говорячи цинічно про деолігархізацію, довірили виступати від себе Олексію Мушаку, депутату БПП, який є родичем олігарха Андрія Веревського, минулому депутата від партії регіонів, ще минулому депутата від партії «Батьківщина», який став тушкою. І вони брутально паразитували на дітях-даунах, на сонячних дітях, які насправді Андрій, в світі вважають нормальними. Ви обіцяли реагувати на маніпулюючи, тему. Я вже відповів на тему. Маніпулюючи метафорою про урядових даунів. Все і тогда. Хотів би вибачитися перед дітьми-даунами за колег європінчукістів, які цих сонячих дітей порівнюють з урядовими даунами, які не розуміють, як керувати країною. Сказати, що «Батьківщина» виступає категорично стосовно продажу землі АСГ призначення, і також я і наша фракція голосували за мораторій по лісу. Тому не треба пересмикувати і не треба називати біле-чорне. Почекайте, я говорю дійсно, про міжфракційне я ще раз хочу сказати, що я належу до цього міжфракційного об'єднання. Я в повній мірі підтримую мою колегу по МФО «Єврооптимісти», яка зараз є віце-прем'єром, Іванну Климпуш-Цинцадзе. І вважаю, що Ляшко мав би вибачитися перед нею за ті бридкі висловлювання, які він вжив до неї як до політика, як до жінки і як до українського віце-прем'єр-міністра з питань європейської інтеграції. Це було би правильно, якщо хоч є частина честі і гідності.